Неякісний та небезпечний. Такий результат перевірки від Держаудитслужби щодо жиру, який наприкінці 2022 року придбав Департамент економічного розвитку Рівненської міської ради. У грудні 2022 року Департамент економічного розвитку Рівненської міської ради уклав договір з підприємцем на закупівлю 10,5 тонн тваринних жирів, за які з бюджету сплатили понад 1 200 000 гривень. Ці жири мали використовувати для приготування їжі у пунктах незламності. Однак, як вже згодом з'ясували правоохоронці, підприємець порушив умови договору щодо якості товару. Відповідно до висновку судової експертизи, вказана продукція не відповідає вимогам ДСТУ і містить суттєве перевищення гранично допустимих рівнів вмісту свинцю, залізу і нікелю, і є небезпечною для здоров'я людини. Під час огляду даної продукції було встановлено, що ця продукція була запакована у поліетиленові пакети. Власникам не було представлені будь-які супровідні документи, які вимагаються законодавством на цю продукцію. Також ця продукція не мала ніякого маркування, яке передбачає законодавство. Оскільки на цю продукцію не були наявні супровідні документи та було відсутнє будь-яке маркування, така продукція є небезпечна та неякісна і повинна бути вилучена власником з обігу і в подальшому утилізуватися або знищитись. За словами фахівців, споживання людиною такої продукції в подальшому призвело б до суттєвого збільшення ризику смерті від серцево-судинних захворювань. Солі важких металів, перевищення, як свинець, може викликати ураження кровотворної, нервової, травної системи, нирки. Надмірний вміст його може збільшити смертність навіть від серцево-судинних захворювань. Після встановлення цих фактів прокурори пред'явили позов. Під час судового розгляду підприємець фактично визнав поставку жирів неналежної якості та повернув сплачені за товар 1 218 000 гривень до місцевого бюджету. Та як з'ясували правоохоронці згодом, що 47-річний екс-керівник департаменту виконкому Рівненської міськради ще й закупив понад 50 000 літрів соку для тих же пунктів незламності. Однак їх ринкова ціна вдвічі менша. Таким чином міська рада втратила понад 1 000 000 гривень. Прокурори Рівненської обласної прокуратури вже скерували до суду обвинувальний акт стосовно на той час очільника департаменту економічного розвитку, який, власне, і допустив службову недбалість. Судовий розгляд триває, відтак екс-директора департаменту Володимира Липка обвинувачують у службовій недбалості, що спричинила тяжкі наслідки державним інтересам. Ілля Томашевський, новини Рівного.